Доброго дня, 13.30. Служба новин продовжує розповідати про події вівторка, 24 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Через дощі якість зерна озимої пшениці, яку нині збирають в області, низька. Про це повідомила начальник відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Ванда Сердюк. Озиму пшеницю в області наразі обмолотили на третині площ. Середня урожайність така ж, як і торік – 56 центнерів з гектара. Якщо оптимальний варіант пшениці, яка має збиратися, це її вологість 14%, то зараз цей показник набагато вищий, складає більше 20-25%. А крім того, постійні дощі вимивають клійковину з зерна і з чим знижують клас самої пшениці. Якщо в минулому році в нас відношення між продовольчим зерном і фуражним зерном складалося десь в межах 30-70%, то в цьому році це відношення 50 на 50. Надмірна вологість сприяє розвитку хвороб рослин, а аграрії витрачають додаткові гроші на ретельне просушування збіжжя. Що може вплинути на вартість пшениці, каже Ванда Сердюк. Товаровиробники мають понести ще певні затрати на досушку цього зерна. Якщо є можливість його одразу зберігати на хлібоприймальних підприємствах, заключаються договори на додаткову просушку і зберігання. Якщо ні, якщо це підприємство мале, воно просто чекає умов погодних, відповідних, для того, щоб зібрати більш-менш сухе зерно. Воно буде дорожче, рентабельність його впаде, але разом з тим це єдина можливість взагалі нічого не втратити від збирання урожаю. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні у Хмельницькому у південно-західному мікрорайоні. Водій «Форду» на перехресті Київської і Кам'янецької не надав перевагу «Вольцвагену». Той рухався головною дорогою, повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. Люди в цій аварії не травмувалися. На кермувальника «Форда» патрульні склали протокол за порушення правил дорожнього руху та вчинення ДТП. Хмельницькі байкери сьогодні приєднаються до всеукраїнського мотозаїзду «За єдність». Він стартував учора в Ужгороді і за 6 днів фінішує на острові Хортиця Запорізької області. О 16.30 на в'їзді до обласного центру з боку Тернополя хмельницькі байкери зустрінуть учасників мотозаїзду. Колоною проїдуть на Майдан Незалежності, а звідти вирушать за місто в бік Вінниці, повідомив куратор мотозаїзду Хмельницькому Боб Тарещан. Всього учасники цієї акції відвідують 19 міст і подолають 2700 кілометрів. До мотозаїзду планують приєднатися 250 байкерів з різних міст України. На цих кадрах ви бачите старт мотозаїзду «За єдність». Він розпочався в Ужгороді вчора в 10-й годині. Я їжджу дуже давно. І чому вирішив взяти участь? Тому що ми маємо щось робити. Ми повинні показувати, що ми патріоти своєї країни. І цим пробігом ми об'єднуємо мотоциклістів всіх областей, котрі їдуть з нами, і котрі всім серцем хочуть, щоб Крим був Україною. І він і є Україною. І Донецька, Луганська області теж Україна. Який би народ там не жив. І я вважаю, що зі всіма треба говорити. Слідуючий город у нас три. Після цього Івано-Франковськ. Наступне місце у нас три. Після цього Івано-Франківськ, Львів. Звідти їдемо в Тернопіль, Вінниця, Полтава, Київ. На Дніпро будемо заїжджати в зону АТО до хлопців. Маріуполь, Чонгар на межі з Кримом. Основна мета – показати цілісність України. Показати, щоб де б ми не жили, на Заході чи на Сході, ми є єдиним народом. Запад, Восток, що ми все-таки один народ. 6 волонтерів міжнародної організації SCI працюють у Меджибужі. На території фортеці вони займаються археологічними розкопками. З якою метою приїхали, розкаже Дарина Денисенко. 27 годин дороги потягом та автобусом. Так до Меджибужа зі Швейцарії діставався волонтер Пол Робертс. Хлопець каже, в Україні вперше. Приїхав, аби більше дізнатись про українську культуру. У Меджибужі він та волонтери міжнародної організації SCI допомагають археологам. Ми багато чого зробили. Нам навіть дозволили проводити археологічні розкопки. Я був дуже здивований. Моя головна мотивація була поїхати туди, де я ще не був, та познайомитись з людьми, з якими я б продовжив спілкуватися. До того ж, я ніколи не був так далеко від дому. Тож подорож до України – це пригода для мене. Еліан Прайсвік також приїхала на Хмельниччину зі Швейцарії. До цього побувала в Ужгороді та Києві.
Я планувала долучитися до цього табору в будь-якому випадку. Я була в Україні до цього. Я думаю, це прекрасно. Тому що якби я відпочивала на пляжі, мені було б нудно. Це є археологічна розвідка. Тобто це шурф, який береться навколо замку. 14 або 16 таких ям виривається, щоб побачити, де закінчується стіна. Тобто археологам цікаво дізнатися, як взагалі будувалися ці стіни, коли, де вони закінчуються. Саме такими розкопками і займаються ці волонтери. У Меджибожі вони працюватимуть до кінця цього тижня. В нас є представники з Фінляндії, Італії, Швейцарії, та ще Іспанії, ну і Україна. Люди одразу ж вирішили, зробили систему якусь собі, тобто вони конвеєрним методом один копає, потім інший копає, потім інший носить. І коли ти так разом і відпочиваєш, і працюєш, все дуже швидко. Дарина Денисенко, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Вихованці гуртка зі спортивного туризму Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді здобули перемогу у 47-му всеукраїнському чемпіонаті з пішохідного туризму серед юніорів. Змагання відбувалися в селі Теремне на Рівненщині упродовж 4 днів. Про це повідомив керівник гуртка Роман Яценюк. Відео змагань, у яких перемогли хмельничани, ви зараз бачите на екрані. У чемпіонаті з пішохідного туризму серед юніорів взяли участь близько 300 учасників з різних областей України. Вони змагалися на командних та особисто командних дистанціях, серед яких крос-похід та смуга перешкод. Учасники приймали участь першого дня на командній смузі перешкод. Це смуга перешкод з невеликою відстанню, з певною послідовністю етапів. В ній приймали участь 6 учасників, на якій ми посіли 2 місце. На наступний день у нас була дистанція крос-похід, це довга дистанція, вона складалася з 12 етапів та мала протяжність 7,5 кілометрів, на якій ми також добули 2 місце. І всі учасники, всі 6 учасників, які приймали участь, отримали кандидатів майстри спорту. 3-го та 4-го дня учасники проходили індивідуальну смугу перешкод. Кожен учасник змагався особисто. У нас є призери, це 2-е та 3-е місце серед дівчат. За сумою місць визначався загальнокомандний результат. Тобто, у кого найменша сума місць, той і переможець. У нас так склалося, що друге та третє місце – це була найменша сума місць, і ми стали чемпіонами України. Хмельничанка Владислава Бойко пішохідним туризмом займається 4 роки. У всеукраїнському чемпіонаті з пішохідного туризму серед юніорів вона брала участь на всіх дистанціях. На особистій смузі перешкод Владислава Бойко здобула 2 місце. Під час особистої смуги перешкод і протяжністю близько 300 метрів найважливішим було прийти за найкоротший час та з найменшою сумою штрафів. На цьому наш випуск завершено. Ми з вами прощаємося ненадовго до 17-ї години.